Жительці села Лупареве Надії Костянтинівні 87 років. У дитинстві жінка пережила окупацію під час Другої світової війни. Втім, говорить, так страшно тоді не було. Розруха була. Ну, у селі німці цілий год стояли. Ну, нікого не обідали, нікого не вбили, не знасилували. Вісельницю поставили коло сільської ради. Ну, вона так і простояла, як кончилась війна, її зняли. Село жило мирно, спокійно. Я побачила початок війни і кінець війни тої. Ну, отакого страхіття я нікому, скільки буде поколінь у світі, я нікому не бажаю. Не розуміє, говорить Надія Костянтинівна, якщо ворогу потрібна земля, навіщо на ній руйнувати те, що побудовано за роки миру після минулої війни. А якщо їм треба було уничтожити націю нашу, то, мабуть, їм цього не вдасться, бо вона все одно буде жити, Україна. Я молюся кожного дня, кожної ночі, щоб наші воїни все-таки перемогли. Ми чим можемо, тим їм і допомагаємо. Ну як, що треба, щось робимо для оборони. Надія Трохимівна півстоліття працювала у Лиманівській школі. Тепер вона єдина, хто залишився у вчительському будинку. У Миколаєві живе донька, та їхати до неї жінка не планує. Говорить, хтось повинен доглядати територію. Це вчительський дом, тут живуть усі вчителі і їхні сім'ї, вони всі повиїжджали. А я лишилася і думаю, а що ж, квіточки у мене зберіглися, хоч скільки скла було, ми витягували, хлопця ж ругали наш. То треба ж сусідам навести порядок, щоб видно було, що це вчительський дім. Коли стає дуже лячно від вибухів, жінка займається квітами на подвір'ї. Це, говорить, заспокоює. Ночувати йде до сховища. Розповідає, до села часто приїжджають журналісти. Та до всіх Надія Трохимівна має один заклик. Я вчителька, і кажіть всім своїм вчителям, хай і пенсіонери, і не пенсіонери, хай вони виходять на маніфестації, хай вони запрошення дають до вчителів усіх світу, щоб закрили нам небо, щоб нас не бомбили. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.